З нагоди сторіччя заснування організації Червоного Хреста в Україні молодь з Сумського осередку відвідала центр реінтеграції бездомних осіб. Привезли його мешканцям одяг та взуття, які збирали напередодні серед сумчан. Іменно в цей день ми хотіли совершити таку велику акцію, допомогти всім нуждающимся. І от ми приїхали сюди. Ми привезли одежду, те, що нас просили, тобто ми допомогли, чим змогли. Всі речі зібрали люди, які хотіли допомогти. Медикаменти треба. Ага. Які медикаменти, розкажіть? Ну, я обезболюючі. І другі, мабуть, тому що кому що, кажу своє. Як вам тут взагалі живеться? Як давно ви тут? Я років 8. Ну що, нормально. Групу з нього зробили, першу групу. Як ви сюди потрапили? Розкажіть, чому ви тут опинилися? Ну, бомжував. І потім проблема з ногами, ми його сюди привезли. Большое спасибо, що нам допомагають, привозять одежду. Ну, питання, звісно, теж. Церква допомагає. І волонтери привозять обіди. Зараз у центрі реінтеграції бездомних осіб знаходяться 54 людини. З них 12 перебувають тут постійно через проблеми зі здоров'ям. Анна Книжта, Владислав Бурнаков. На часі новини.